тривають роботи на вулиці Оболоня. Там, нагадаємо, продовжили капітальний ремонт, розпочатий ще восени минулого року. Тепер реконструкція вулиці наближається до завершення. На даний час проводиться влаштування верхнього шару асфальтобетонного покриття. Завтра у нас заплановано доасфальтовувати на заїздах. Відтак, якщо все складатиметься, як запланували, каже Ярослав Копча, рух транспорту на цій ділянці відновлять вже найближчими днями. Тоді залишиться лише встановити дорожні знаки, турнікети та нанести розмітку. Також, розповідають, міському управлінні ЖКГ прочистять і дощову каналізацію. Саме її замулення, вважають чиновники, є причиною частих підтоплень. Збиралося багато ґрунта, глинки у цих вулицях, а вони покриття не мають асфальтобетонного. І та глинка попала ту трубу, яку її частково забила. Через то вода довго стікала, відбулося тимчасове підтоплення. На даний час, для того, щоб унеможливити надалі це підтоплення, надано доручення комунальному підприємству «Тернопільміжшлях Рембут», яке займається зараз утриманням і очисткою дощової каналізації в місті Тернополі, дано доручення прочистити цю локальну каналізацію. Вирішити проблему остаточно, вважає Андрій Дроздовський, можна буде, відремонтувавши прилеглі вулиці. Коли проєктували вулицю Оболоні, ми побачили цю справу і замовили проєктні документації капітальний ремонт двох вулиць. Це вулиці Юрчика і вулиці Тихої. В тих проєктах є влаштування, скажімо, вже так повноцінної водовідвідної дощової каналізації. Надалі, якщо будуть виділені кошти з міського бюджету на проведення капітальних ремонтів цих вулиць, то ці питання, я думаю, нам вдасться вирішити повністю. Загалом на влаштування верхнього покриття вулиці Оболоня з міського бюджету виділили 2,5 мільйони гривень. Наступними у Тернополі мають намір відремонтувати вулиці Живова і Текстильну та замінити верхній шар покриття на вулиці Дружби.